приходить з роком молодим, як в'ється жайворонок в полі, дівчина з видом чарівним. Не в цій долині народилась, ніхто не знає, звідки йде. І стежки, де вона поділась, ніхто з людей тих не знайде. При ній кохані й хвилини, у серці радість виграє. Край ясновидої дівчини сама від радість устає. Несе дівчина овоч, квіти, щоб інші виросли краю. В яснішім, щасливішім світі вони знайшли красу свою. Своїми ж красними дарами всіх наділя дівчина та. Юнак чи старець ветхий днями з дарунком в хату поверта. Хто ж чарівниця та ямила, для всіх привітна така, що всіх людей тих наділила її ласкава рука. Не хочу мучити вас, діти, навіщо нудитися вам? Не буду довго я таїти, відгадку зараз вам подам. Та чарівлива дівчина, тотож прекрасна весна. Прийшла та мила година і зацвіла краса рясна. Як стало сонечко світити, як огріва около все. Дитя мале зриває квіти, бабуся зіллячко несе.